Вітаю вас, друзі! З вами Олена Якубчук, інтелектуальні новини. Сьогодні гранти для українців. Але це не те, що ви думаєте, і все не так, як ми звикли. Тому більш подробиць зараз вам розкажу. Intellectual News. А ще я вас попрошу поставити нам лайк, підписку і коментар, тому що для нас це дуже важливо і це наша неймовірна підтримка. Дякую вам, коли ви нам пишете і задаєте питання, приєднуйтесь до наших вебінарів. Поїхали! І так, СМЕ-фонд. Це такий фонд, який кожен рік дає гранти для малого і середнього бізнесу, і цього року вони також включили туди Україну. Тобто це не підтримка України, це підтримка малого і середнього бізнесу, який хоче і може працювати в Європі. Що тут не так? Є певні моменти. Перше не так, це те, що ви думаєте, що ви дуже великі, насправді там 250 співробітників має бути, щоб ви вийшли за межі маленького середнього бізнесу. Тому, якщо вас менше, ви вже можете приймати участь. Там ще й капітал треба і так далі. Всі вимоги ви можете подивитися в мене на Телеграмі або у нас на сайті компанії. Що не так? Не так те, що стратегія, це навіть не стратегія, це просто так, давай зареєструємо торгову марку. Давай зареєструємо, як звикли українці, та ще ми зробимо на всі класи. Ні. На всі класи або на всі товари в цьому класі, або на всі послуги в цьому класі. Так от, в Європі це вже давно не працює. В Європі стара, красива система. Там, якщо вже люди працюють, звісно, не всі, там є маленький якраз і середній бізнес, які тільки починають, вони можуть робити такі помилки, як українці, і реєструвати одну торгову марку і думати, що в них все добре. Але це ненадовго, тому що дуже скоро прийдуть або конкуренти, або їм взагалі не дадуть ту торгову марку. І тут вступає вже в роботу розуміння того, що таке архітектура бренду, що таке захист. І торгова марка, вона іде компенсація, оцей фонд, він працює лише на компенсацію зборів, не на компенсацію послуг, тому що хтось же ж має зробити і пошук, хтось має вам побудувати архітектуру, і після цього ви зайдете в реєстрацію. Так от вам компенсується тільки частина, не повністю це безкоштовна реєстрація, тільки частина зборів. Плюс грошей вже менше, ніж було. Якщо раніше вони прям вкладали в мозок кожного, хто подавав, що ви маєте подавати не тільки на торгову марку, а ще й підкріплювати або іншою торговою маркою, або дизайном. Бо в Європі взагалі захист бренду, архітектура захисту бренду, вона включає все. Від торгової марки, дизайн і авторське право. Але не просто так тупо зареєструємо всі 3 об'єкти, а там розбивається на всякі детальки, що можна, враховується практика, враховується фактично, хто у нас конкурент. Там дуже велика робота. І раніше оцей СМЕ-фонд, він прям підштовхував і казав, що ось ми даємо вам, наприклад, 1000 євро, а збори там, самий маленький, в принципі, 1000 євро може піти і на збори, але ж вони платять не 100%, а менше. І вони платили завжди так, що, наприклад, вони забирали 75% зборів офіційних і ще залишали частинку на те, щоб ти подав дизайн. І таким чином вони казали, дизайн тобі треба. Особливо, я вам скажу, дизайн потрібний українцям, якщо ви хочете експортувати з України. Тому що є прекрасні фірми, які називають себе маркетологами в Румунії. Вони не тільки в Румунії, це італійці, це румуни, поляки, і навіть поляки не так сильно, а і навіть болгари. Вони називають себе International Marketist. Мені дуже сподобався один румун, у нього прям цілий сайт. І що вони роблять? Вони, поки ви думаєте, чи ви вийшли на виставку, чи ви кудись вийшли, вони вже подали на реєстрацію дизайн, бо він дешевий і швидкий. І коли ви будете сюди їхати, вони вже навчилися ставити вас в таможені реєстри, вони вас чекають на митниці. Тобто, коли ви перетинаєте кордон, там вже може бути такий румун, маркетолог, який вже зареєстрував не торгову марку, а дизайн. В нас була така ситуація, коли вони
взагалі дуже нахабно це зробили, прям чорним фломастером зробили фото етикетки, чорним фломастером замаркували назву фірми і бренд фірми, але вся етикетка була подана, відповідно, вона була зупинена на митниці. Це до такого треба бути готовим. Тому оці фактично така підтримка, вона на сьогодні не така значна, якою вона була в тому році, якою вона була рік тому чи 2 роки тому. Звісно, ми вам допоможемо отримати ці кошти. Вони навіть приходять на українські рахунки українських компаній, тобто там нема проблем. Іноді вони там плутаються, але ми вже навчилися з ними контактувати і якось вирівнювати ці проблеми. Майже завжди вони один раз не повернулися, і клієнт вже махнув рукою, не хотів боротися. Але якщо у вас є юридична особа в Європі, ну, або фізична особа, яка займається комерційною діяльністю, якщо у вас є українська товка якась, то ви можете подавати. З ФОПом не знаю, я з українських ФОПів не подавала ще торгові марки на цей СМИ-фонд, але, мабуть, я думаю, що якщо банк, там просто проблема тільки в українських банках, пропускають вони чи не пропускають ці платежі, це єдине що. Тому що Європа виплачує протягом 2 тижнів. Ви буквально, ми подали з вами торгову марку, заплатили по збори, і відразу через 2 тижні вже пішов вам платіж назад. Тобто це швидко працює, ефективно працює, але воно дає певну ілюзію, що давай, реєструй. Насправді, ну ні, треба бути дуже обережним, треба позбавитись цих ілюзій українських, що все просто, і торгова марка це так просто, і пошук GPT-чат зробить. Не зробить пошук GPT-чат. Пошук він зробить. Але ви навіть не розумієте, що шукати, розумієте? Тому що є певна практика, і зараз всі ж там борються з цим AI, тому і я чим більше, тим більше стикаюся з тим, що професіонали мають, ну, professionals matter. Професіонали потрібні, чат їх не замінить, і AI їх не замінить. І якщо ви не хочете працювати з професіоналами, звісно, працюйте з AI, але будьте готові до того, що вам прийдеться все одно йти до професіонала і просити на допомогу, тому що будуть відмови, а потім, може, у вас взагалі немає реєстрації. Ви багато торгових марок, мабуть, про це треба зробити окреме відео, що, шановні підприємці, якщо ви думаєте, що у вас є свідоцтво про торгову марку, це не означає, що у вас є захист торгової марки. Це просто свідоцтво про реєстрацію. Воно може вам взагалі нічого не давати. Тому думайте. З вами була Олена Якубчук. Якщо у вас є питання щодо цих СМИ-фонд, якщо ви хочете на нього подати, звертайтеся. Ми вже 3 роки на нього подаємо. В принципі, відмов у нас не було жодного разу, тому, будь ласка, звертайтеся. З вами Олена Якубчук, інтелектуальні новини. Працюйте з професіоналами.